Ми, українська молодь, проводимо марш здорової молоді, присвячений супротиву політики олігархів, поліцаїв, прогнилих бюрократів, всіх тих українофобів, які сьогодні причетні до знищення планомірно української нації. Сьогодні вона знищується за основними такими напрямами. Алкоголь, наркотики, дебілізуючі телебачення. Сьогодні ці всі основні речі ми можемо спостерігати не тільки у селах, де алкоголь став уже настільки звичним явищем, що особливо на нього ніхто не звертає увагу, а й у великих містах. Це та одна з основних великих проблем, яка сьогодні турбує небайдужих людей в Україні. На алкоголі заробляють люди, дяді, які сидять у Верховній Раді. І ми виступаємо проти цього. Ми знаємо чітко від наших знайомих, від засобів масової інформації, що весь наркотрафік сьогодні контролюється міліцією. І ніким інше, як саме ними, цими перевернями у погонах. Ми знаємо ситуацію по ніжинських боксерах, тих людей, які вирішили, самоорганізувавшись, порватися з цією проблемою в місті. І коли вони почали ходити по цим наркоторгівцям, всі шляхи вели тільки до одних кабінетів, до керівника районного відділку міліції. І сьогодні ми можемо чітко говорити, що дяді у Верховній Раді, ті люди, які в погонах все це діло покривають, чинять організований злочинний спротив. Всі вони разом є організованою злочинністю. Поки ти кухай, безчинствуй ті раз, поки ти кухай.